Hi guys, I'm happy to welcome you on an Apple Tree channel. Unit 3. Тема 3. Lesson 2. Урок 2. Doctor, doctor. Reading lesson. Сьогодні у нас з тобою урок читання. Працюємо на сторінках підручника 111, 112, 113, 114. Та сторінці 115. Перше завдання. A. Work in pairs. Ask and answer questions. Давай дамо відповіді на питання. When does your mother call in a doctor? Коли матуся визиває лікаря? When I feel ill? Коли я почуваюся себе хворим? Why should you take medicine when you are ill? Чому тобі необхідно приймати ліки, коли ти хворий? I should take medicine when I'm ill because I want to get over my illness. Тому що я хочу побороти і швидше видужати. When do people catch the flu? Коли люди можуть захворіти грипом? When they drink cold drinks, maybe. When they don't wear warm clothes. Коли вони не одягають теплий одяг, коли на вулиці. Наступне запитання у мене закреслене, але ти дізнаєшся трошки пізніше, чому. Is your health very good? Good or poor? Чи у тебе гарне здоров'я, гарне чи погане? So, важко сказати. Кожен відповідає за себе. So, my health is good or my health is poor. Where do you go when you have a bad tooth? Куди ти йдеш? До кого ти звертаєшся, коли болить зуб? So, all people go to dentists. What should you do to keep fit? Що ми маємо робити, аби залишатися сильними, підтягненими, fit? So, we must eat fresh vegetables and fruit, proteins, of course, білки споживати, go for a walk, гуляти на свіжому повітрі зазвичай, and sleep. І спати. Спати достатньо. So, now let's do exercise 1B. Match the texts with the questions above. Зараз нам необхідно поєднати ці текстики коротенькі з реченнями, з питаннями справи 1A. І у нас одне зайве. І зайвим, я знайшла, є питання четверте, тому що на це питання я відповіді не знайшла. Давай з тобою перевіримо. When you feel ill, your mother calls in a doctor. Коли ти почуваєш себе хворим, матуся викликає лікаря. Так, ця відповідь підходить до питання першого. When does your mother call in a doctor? Сим зрозуміла. Відповідь друга. The doctor gives you some medicine. Лікар дає тобі ліки. In a short time you'll get better. За короткий час тобі стає краще, and be in good health, і ти вже гарно себе почуваєш. You'll be able to go back to school. Ти зможеш піти до школи. Ця відповідь на запитання друге. Why should you take medicine when you are ill? Третя відповідь. In cold seasons many people catch colds. Холодні сезони, холодну пору року багато людей завжди хворіє, підхоплює простуду. When you have a cold, коли у вас простуда, you have to drink a lot of hot tea. Вам слід пити багато гарячого чаю. A bad cold is called flu. Сильна простуда називається грипом. When you have flu, you can give it to other people around you. Коли ви захворіли на грип, то ви можете розповсюдити його іншим людям. So you must stay at home. Тому вам варто залишатися вдома. Це відповідь на третє питання. When do people catch the flu? Відповідь на п'яте питання. When you have a bad tooth, you go to the dentist. Коли у вас болить зубик, то ви йдете до стоматолога. Відповідь на питання 5. Where do you go when you have a bad tooth? І остання відповідь на шосте питання. Try to keep fit. Намагайся залишатися завжди здоровим, спортивним, підтягненим. Then you'll be in good health. Тоді ти будеш мати гарне здоров'я. You should do morning exercises. Тобі варто робити ранкову гімнастику. You should play sports and stay outdoors every day.
тобі варто грати у різні види спорту та залишатися на вулиці кожного дня. Гуляти на вулиці кожного дня. You should eat a lot of fruit and vegetables and other healthy food. Тобі варто їсти, споживати багато фруктів, овочів та іншу здорову їжу. Відповідь, в принципі, підходить до тієї, збігається з тією, яку ми давали на це запитання. Запитання було «What should you do to keep fit?» Наступним величеньким текстом, який ми маємо сьогодні з тобою у відео розібрати, буде «Health Service» – «Служба охорони здоров'я». Так перекладається назва тексту. У нашому тексті є пропуски, вони називаються «gaps» – пропуски, пропущені місця. Речення з цих пропусків знаходяться ось тут, вище над текстом. Читаючи текст, ми маємо ці речення підставити до нашого тексту. Я це завчасно зробила, звичайно, прочитала, опрацювала. Ми з вами лише разом прочитаємо все та перекладемо. Для початку, коли ми починаємо виконувати таке завдання з читання, нам необхідно ознайомитися, в принципі, з ідеєю самого тексту. Потім ми маємо звернутися до тих речень, які були з тексту removed, так? Викинуті. Ми маємо їх прочитати та зрозуміти. Перше речення. A. Doctors visit their patients at hospitals regularly. Лікарі відвідують своїх пацієнтів у лікарнях часто, регулярно. There are two other useful things for your health. Існують дві інші корисні речі для твого здоров'я. Take vitamins regularly and have a complete physical once a year. Приймайте вітаміни регулярно та проходьте медогляд один раз на рік. C. So you have to make an appointment. Тому ви можете записатися, ви маєте записатися на прийом. D. You have to pay there, but it's usually quick. Ви маєте там заплатити, але зазвичай сервіс швидкий. E. A specialist will examine you and prescribe some treatment, pills, tablets or other medicine, which you can buy at the chemist's. Спеціаліст огляне вас і припише лікування, таблетки або інші препарати, які ви можете купити в аптеці. Тепер переходимо до нашого тексту. People need to see doctors if they have a cough, a high temperature or some other symptoms of some diseases. Людям необхідно зустрічатися з лікарями, якщо у них є кашель, висока температура або інші симптоми деяких хвороб. If you are ill, you should see your local doctor first. Якщо ви хворий, вам варто зустрітися з вашим лікарем. Тут у нас варто підставити наш пропуск gap речення C. So you have to make an appointment. Тому вам необхідно записатися на прийом. As disease is usually characterized by a set of specific symptoms and signs, the doctor will ask you to describe the symptoms of your illness. Якщо хвороба зазвичай характеризується набором особливих симптомів та знаків, лікар попросить вас описати симптоми вашої хвороби. Then he'll take your pulse, look at your tongue, listen to your heart and lungs and check your temperature. Потім він поміряє вам пульс, погляне на ваш язик, послухає ваше серце та легені і перевірить вашу температуру. He or she will give you some treatment or send you to see a specialist. Він або вона нададуть вам лікування або відправлять вас до спеціаліста, вузько направленого вже. Specialists usually work in medical centers or in hospitals. Спеціалісти зазвичай працюють у медичних центрах або в лікарнях. І Specialist will examine you and prescribe some treatment, pills, tablets or other medicine, which you can buy at the chemist's. Речення перекладали на самому початку нашого заняття. Звернись до цього речення. Я ще забув переклад. А ми йдемо далі. If you feel too ill to go to the doctors, you'll stay in bed and send for a doctor. Якщо ти відчуваєш себе занадто хворим, аби йти до лікаря, ти залишаєшся у ліжку і просиш лікаря прийти.
If you have an accident, you go to the accident and emergency department or the nearest hospital. Якщо у вас нещасний випадок, то ви йдете до відділу екстреної допомоги, до найближчої лікарні. Sometimes people need to stay at the hospital for several days or weeks. Інколи людям необхідно залишитися у лікарні на декілька днів або тижнів. Surgeons make operations, nurses take care of patients. Хірурги проводять операції, медсестри доглядають пацієнтів. У третьому гепі речення A. Doctors visit their patients at hospitals regularly. There are many private hospitals today. Сьогодні існує багато приватних лікарень. So you can go to a private doctor or a dentist. Тому ви можете піти на прийом до приватного лікаря або стоматолога. Четвертий геп, літера D. You have to pay there, but it's usually quick. Today many people can get private treatment. Сьогодні багато людей отримують лікування у приватних клініках. To be healthy, a person needs to live a healthy lifestyle. Аби бути здоровим, людина має жити, маючи здоровий стиль життя. Do regular physical exercises, виконувати фізичні вправи. Be outdoors every day, бути на вулиці кожного дня. Eat only healthy food, їсти лише здорову їжу. And get enough sleep, і достатньо спати. П'ятий останній пропуск B. There are two other useful things for your health. Take vitamins regularly and have a complete physical once a year. Переходимо до вправи третьої. Say if it is true or false. Скажи, чи ці речення правдиві чи ні. Перше. If you have some symptoms of any disease, you should make an appointment with a doctor. Yes, this sentence is true. If you are ill, you should see a surgeon first. False. Звичайно, false. До хірурга одразу ніхто не йде. Третє. Specialists usually work at the dental offices. False. Not only at the dental offices. Четверте. You should tell the doctor about the symptoms of your disease. Yes, that's true. Усі слова і речення були вже у тексті перекладені раніше. You can buy pills, tablets and other medicine at the hospital, false, at the chemist's. When somebody has an accident, they go to the specialist, false. Surgeons make operations in hospital, yes, this sentence is true. Nurses take care of sick people, true, звичайно. You needn't pay at the private dentist office, oh, false, звичайно, you have to pay. A healthy lifestyle helps you keep fit. Yes, this sentence is true. To have a healthy lifestyle means to take vitamins regularly. False. No. Не лишень приймати вітаміни регулярно. Давай з тобою проглянемо ще раз нові слова та вирази. Я одразу для тебе їх переклала. An accident, аварія. A dental office, стоматологія або стоматологічний кабінет. A disease, захворювання. Pill, таблетка. A surgeon, хірург. A symptom, симптом. Treatment, лікування. Private, приватний. Regular, постійний. Regularly, постійно. To make an appointment, призначати зустріч. Tongue, язик, lungs, легені, heart, серце. Exercise 5. Complete the sentences. Доповніть речення необхідними словами. A disease is usually characterized by symptoms. Захворювання зазвичай характеризується симптомами. The doctor will take your pulse, look at your tongue, listen to your heart. Лікар поміряє вам пульс, погляне на ваш язик, послухає серцебиття. Your local doctor can send you to a specialist.
місцевий лікар може відправити вас до спеціаліста. A specialist will examine you and prescribe some treatment pills. Спеціаліст огляне вас і припише лікування, а також таблетки. П'яте. If you feel too ill to go to a doctor, you'll stay in bed and send for a doctor. Якщо ви занадто хворі, аби йти до лікаря, то ви його викличете додому, залишитеся в ліжку. Шосте. The accident and emergency department will help you if you have an accident. Центр невідкладної допомоги допоможе вам, якщо ви потрапили в аварію. At hospitals, surgeons make operations, nurses take care of patients, and doctors visit their patients regularly. У лікарнях хірурги проводять операцію. Медсестри піклуються про пацієнтів, а лікарі відвідують своїх пацієнтів регулярно. Восьме. If you go to a private doctor, you have to pay, but it's usually quick. Якщо ви підете до приватного лікаря, то вам необхідно заплатити, але це зазвичай швидкий візит. Дев'яте. To live a healthy lifestyle means to do physical exercises, be outdoors every day and eat healthy food, get enough sleep. Жити повноцінним здоровим життям значить виконувати фізичні вправи, займатися спортом, бути на вулиці кожного дня, їсти здорову їжу і отримувати достатньо сну, достатньо спати. And the last one. Taking vitamins and having a complete physical once a year are two more things for your health. Прийняття вітамінів та щорічний медогляд – це дві додаткові речі ще для вашого здоров'я. Вправа шоста. Необхідно згрупувати усі слова у чотири колоночки. Симптом, захворювання, частина тіла та медсервіс. І так, симптом. To sneeze – чихати, to cough – кашляти. Захворювання. Хворе горло, так, a sore throat – disease. Part of the body – частина тіла. Tongue – язик, lungs – легені, heart – серце. Health service – a dentist – стоматолог, a surgeon – хірург, a nurse – медсестра. Treatment – лікування. To prescribe – приписувати щось, виписувати якісь ліки. Вправа сьома. Work in pairs – працюй у парах. У нас є два учні. A should say a word on the theme health – має сказати слово по темі здоров'я, а учень B має скласти з ним речення. Наприклад, to prescribe – a doctor prescribes some medicine you have to take regularly. Спробуй виконати цю вправу самостійно. Та вправа восьма. Say what the doctor usually does when he/she comes to visit your family member. Скажи, що зазвичай робить лікар, коли він або вона приходить до члена вашої родини. Використовуй слова, які ми, в принципі, сьогодні вже вивчили. Listens to his/her heart and lungs, слухає серце, легені. Checks his/her temperature, перевіряє температуру. Takes his/her pulse, міряє пульс. Tells him here to take some medicine regularly. Говорить їм або їй приймати ліки регулярно. Tells him here how many times a day he or she should take pills or tablets. Говорить пацієнту, скільки разів на день необхідно приймати таблетки. Okay, that's all for today. The lesson is over. Take care of yourself and be healthy. Stay healthy. Goodbye, see you next time.